Біля Меджибіської селищної ради зібрала сім'я переселенців Галицьких. Всього у родини 9 дітей, з яких 2 повнолітні живуть в інших областях. Ніна Галицька розповідає, з Донецької області разом із сім'єю виїхали 28 березня, коли поблизу будинку було чути вибухи. Діти боялися, бо спали в джинсах, в бетом, щоб піднятися, спуститися. І вже коли діти прибігли вечором, 27-го, кажуть, що ми вже поїхали куди-небудь, бо тому що ми вже не спимо. Жінка каже, виїхати з області було складно. 24 лютого вже не працювали заправки в Донецькій області, тому бензину не було. Виїхати для того, щоб виїхати, треба був бензин. І ми нашим солдатам відвозили продукти, пиріжки пекли, коротше, сигарети, там те, що потрібно було їм, а вони нам дали бензин. І ми на цьому бензині доїхали вже до Кропивницького. З Кропивницького заправилися і далі вже на Хмельницький. Зупинились, каже жінка, у селі Голосків Меджибіської громади. Місцеві жителі зустріли як рідних. Нам в штабі предложили будинок в селі, в Голосків. На слідуючий день, звісно, як там не було продуктів і не було сахара, не було нічого. Всі несли всіх, хто можна. Вони до сьогоднішнього дня нам допомагають, всі несуть то яблука, то мед, то хто ж, молоко. Вони всі люди, ми казалися, нам буде хуже. У рамках проєкту «Екстрена допомога та захист людей, які постраждали від конфлікту в Україні», благодійний фонд «Карітас Хмельницький» допомагає сім'ям-переселенцям, розповідає фасилітатор по роботі з громадами Анна Буткевич. Каже, наразі сім'я Галицьких попросила у фонду бойлер. Сім'єю знайомі ми вже декілька місяців. Ми привозили їм раніше різні речі для побутового вжитку. Це були і ковдри, і посуд. І наші дівчата реєстрували їх на грошову допомогу за ці гроші. Вони сказали, що вони зібрали дітей до школи. І зараз ми допомагаємо їм побутовими речами, таким як бойлер, від них був запит. Соціальні педагоги благодійного фонду вчетверте приїжджають до Меджибіської тергромади, аби проводити із дітьми-переселенцями майстер-класи. Ми малюємо, ми граємо якісь рухливі ігри, а сьогодні ми приїхали з майстер-класом. Сьогодні ми розвиваємо нашу моторику наших рук, дрібну моторику, через те, що у нас є шнурівка. Ми пальчики свої розвиваємо, ми завдяки своїм пальчикам і рукам розвиваємо наш мозок. Тут я вже була десь 4 рази. Мені дуже подобається тут займатися чимось, робити всякі поробки такого принципу. Мені тут подобається, дуже класно. Сьогодні ми робимо ангела, який буде нас охороняти. Ніна Галицька каже, хочуть і надалі залишатися на Хмельниччині і планувати майбутнє життя тут. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.